Це про що свідчить? От це розслідування схем. Це свідчить про те, що Володимир Зеленський все ж таки домовляється, а не бореться. Звичайно, так ви подивіться на парламент. Нам сьогодні розказують, що в парламенті монобільшість. Да немає ніякої монобільшості в парламенті. Вони не здатні самостійно оці слуги карману, слуги конвертів із доларами. Вони не здатні провести ні одного рішення. Реальна коаліція сьогодні в парламенті олігархічна. За участю Зеленський, Коломойський, Веревський. Зеленський – слуги народу, Коломойський – група, Веревський – група. Коломойському віддали на розграбування енергетику, і ми сьогодні не можемо прожити без імпорту, тому що Беня Коломойський добив усю енергетику. А Веревському знизили податки. Людина, фермер, простий в селі, переробляє молоко, 20% податку плати. Веревський – партнер Зеленського по парламенту, по голосуваннях, які треба владі, коли вивозить зерно з України, 14%. 15% плати. Тому сьогодні в парламенті олігархічна коаліція. Зеленський, Коломойський і Веревський. От вам і вся боротьба з олігархами.